Так, дорогі українці, шановні земляки, ворог прийшов на нашу землю подло, коварно, ховаючись за санітарними машинами. Дивіться, ось я вам показую дежурний врач. Чуєш? Дежурний фельдшер. Чуєш, все тут в нас, наші. І все остальне з пов'язками лікарів, фельдшерів, санітарів. Але загляньте, будь ласка, в машину, що вони возять у цих санітарних. Вони покидають своїх ранених, убитих, але наповнюють ці машини боєприпасами. Воно не відкрите, треба відкривати там. Все. Боєприпаси. Зараз я вам покажу, чим вони хочуть нас накормити. Оце вони їдять, дивіться. Це вони їдять солодощі, але нас хочуть накормити оцими всіми снарядами. Це підло. Це називається фугасно-осколочний, уменьшений. Зняв там оці? З воза того. Так. Да. Ж десь колону наша.